У серці Греції, серед величних гір та мальовничих ландшафтів, розташовано одне з найзагадковіших і найкрасивіших місць на землі – скелі Метеори. Цей унікальний природний феномен приховує в собі не лише природну красу, а й багатий культурний спадок. Метеори стали домом для монахів, які шукали усамітнення і спокій, вибравши ці незвичайні скелі як місце для зведення своїх монастирів. Під час подорожі до цього загадкового місця відкривається не лише історія архітектурних шедеврів, а й глибокий духовний зв'язок з природою, що надихає кожного, хто ступає на цю землю. Запрошуємо вас у подорож, де велич і таємниця сплітаються в один неповторний сюжет. Скелі Метеори – це природний шедевр, що вражає уяву своєю грандіозністю і загадковістю. Скелі Метеори – це одне з найвражаючих і загадкових місць на землі, розташоване в центрі Греції, неподалік від міста Каліамбека. Цей природний феномен складається з величезних піщаникових скель. Їх форма нагадує величезні башти, створені природою протягом мільйонів років. Вони утворилися мільйони років тому внаслідок ерозії піщаникових порід, які під впливом часу та стихії набули форми величезних стовпів, що підносяться до 400 метрів над рівнем моря. Ці природні моноліти виглядають немов сплетені з каменю та неба, що надає їм особливого чарівництва і містичності. Легенда про метеори починається в 14 столітті, коли група монахів з Афону, шукаючи спокій і усамітнення, натрапила на ці скелі. Вони побачили в них ідеальне місце для життя у молитві, далеко від світських спокус. Монахи почали будувати монастирі на вершинах скель, і з часом ці споруди стали символом їхньої віри та відданості. Спочатку монастирі зводилися з дерева, що було доступним матеріалом, але згодом, зрозумівши потребу в більшій міцності та стійкості, монахи перейшли на камінь. Це дозволило звести величні будівлі, які вражають своїм дизайном і деталями. Усього на скелях було побудовано 24 монастирі, кожен з яких відзначався унікальною архітектурою, стилем і духовним значенням. Серед них монастирі Варлаама, Римської католицької церкви, а також святого Ніколая Анепігменоса, що зберегли багатство стародавніх фресок і релігійних артефактів. Найвідоміший з усіх – монастир святого Стефана, який виділяється своєю доступністю. Сюди можна легко дістатися завдяки мосту, що з'єднує монастир з землею. Це робить його популярним серед туристів, які прагнуть насолодитися духовною атмосферою та неймовірними краєвидами. Водночас інші монастирі, такі як монастир Великого Метеора чи монастир святого Варлаама, залишалися недоступними протягом століть. Щоб потрапити до них, паломникам доводилося долати серйозні труднощі, підніматися на спеціально збудованих канатах або дерев'яних сходах, які з'явилися лише в ХХ столітті. Це додавало місцю особливої таємничості, адже доступ до монастирів був обмежений, що підкреслювало їхнє відокремлене і святе призначення. У середньовіччі місцеві жителі вважали, що якщо хтось потрапляє в біду, він може піднятися на одну з метеор і помолитися. Вірилося, що молитва на цих святих скелях може звільнити людину від полону або важких випробувань. Багато людей стверджували, що після відвідин скель їхнє життя було наповнене благословеннями. Існує міф, що скелі Метеори – це кам'яні велетні, які стали жертвами прокляття. За легендою, ці велетні були могутніми воїнами, які не хотіли покинути свою землю. У покарання за їхню впертість боги перетворили їх на камінь. Тепер вони стоять на сторожі, охороняючи цю священну землю від зла. Скелі Метеори також оточені чудовим природним ландшафтом, зеленими лісами, гірськими потоками та мальовничими селами, що додає цьому місцю ще більше чарівності. Відвідувачі можуть насолоджуватися не лише величчю монастирів, але й неймовірними панорамними видами, які відкриваються з їхніх вершин. Метеори не лише вражають своєю природною красою, але й наповнені духовною атмосферою. Всередині кожного монастиря можна знайти стародавні фрески, рідкісні книги та інші реліквії, які розповідають про життя монахів та їхню віру. Це місце стало символом людської віри та прагнення до усамітнення, і кожен, хто відвідає Метеори, відчуває, що тут час зупиняється і можна поринути в роздуми про вічність, природу та свою душу. До зустрічі, друзі!